1969 року з мису Канаверал злетів корабель «Аполлон». Спочатку він подолав трасу равлика, яку 50 років тому розробив нікому невідомий сибірський механік Юрій Кондратюк. Потім від «Аполлона» відділилася невелика капсула з космонавтами і сіла на поверхні Місяця. За способом, який теж вигадав Юрій Кондратюк. Експедиція пройшла успішно. Мрія Кондратюка здійснилася. А завдяки американцям про нього дізнався цілий світ. Після цього у Радянському Союзі почалися пошуки цього невідомого вченого. І тоді, правда, відкрилася.